Доброго ранку, друзі! Ви дивитеся ранкове шоу Тернопільщини. Файний ранок на телеканалі UA Тернопіль. Бажаємо вам хорошого та вдалого ранку та дня. Ну і, друзі, як я раніше анонсував, сьогодні ми говоримо з лікарем-гінекологом на тему планування вагітності. Ну і вже гість саме завітав у студії «Файний ранку». У нас в гостях Світлана Расевич, лікар-гінеколог. Доброго ранку! Доброго ранку! Ну і насамперед хочу вас запитати, наскільки важливо все-таки планувати вагітність? І знову важлива тема, правда? Так, дуже актуальна і важлива. Дуже, завжди. Так, причому. Дуже важливо планувати вагітність, адже ми все в житті плануємо, правда? І до весілля скільки ми готуємося, скільки ми? На рік, півроку, а є, наприклад, пара, я знаю, бо я готуюся, може і два навіть. Так, дуже все розплановують. А знаєте, що я хочу вам сказати інше? А є такий якийсь стереотип в людей, що от якщо планують дітей, значить в них вже щось не так. Значить вони вже не можуть мати дітей, бо у нас завжди все якось по-іншому. Спонтанно. Та, спонтанно. Насправді треба планувати вагітність за 3 місяці до зачаття, а краще навіть за 6 місяців до зачаття. От парі визначитися з тим планом, оприділитися способом життя, подумати, що не так робили, чи достатньо відпочивали, чи не дуже багато працювали, чи достатньо були на свіжому повітрі, висипались. От і в чоловіків теж, які працюють понаднормово, є оксидативний стрес, паління, алкоголь. Це все треба виключити. Їжу сміття з раціону, копченості, смажене, солодощі з трансжирами. Це все треба виключити. Яка їжа має бути? Проста, здорова їжа. Домашня, домашнє м'ясо, риба, яйця, сир, домашні молочні продукти, крупи, а не пластівці. От. І обстеження, які от важливо зробити, подивитися, чи немає дефіцитів по залізу, по фолатам. По вітаміну Д. Дуже важливо. Так. Виходити на сонце, гуляти. Так. На свіжому повітрі, щоб пара гуляла, це дуже важливо. Ну і стосовно харчування, ще раз хочу дещо уточнити. Ви сказали про те, що потрібно їсти все домашнє практично. Ну, стосовно купленого, так? Є куплене м'ясо, ось ці кури, там свиня, ну все, всі види м'яса. Стосовно цього, чи все-таки можна на ринку купляти? Перед тим, коли ти якщо ви плануєте вагітність, напевно більше, якщо можна надати перевагу домашній птиці, домашньому м'ясу, надійніше. Тому що йдуть дослідження, що є пошкоджуючі фактори, можливо, якісь добавки є хімічні. От і це все шкодить на ДНК клітини. А найбільш швидко розмножувальні клітини це є яйцеклітини і сперматозоїди, тобто це клітини, які постійно діляться, і пошкоджуючі фактори можуть вплинути, і це може пошкодити. Тобто здоровий спосіб життя, здорове харчування, здоровий сон, свіже повітря. От. А які процедури й аналізи потрібно зробити перш ніж завагітніти? Перш ніж завагітніти, жінка має піти до гінеколога, от обстежитися, здати мазки на інфекції, пролікуватися, якщо є потреба. Чоловік цей час іде до уролога і теж обстежується з цього приводу. Визначитись треба і пролікуватися з хронічними інфекціями. Це може бути якийсь хронічний тонзиліт, коли хворіє горло, от проблеми з нирками. Проблеми з зубами, навіть пролікувати всі зубки, щоб все було добре, щоб під час вагітності не було екстремальних ситуацій, що треба бігом бігти, щось виривати, щось лікувати. От, це завжди стрес. От, хронічні інфекції пролікувати. Значить, я завжди говорю про роботу щитовидки, у нас недостатньо йоду в ґрунті, в воді, здати аналіз на ТТГ Т4, Т3. Тобто подивитись, чи нормальні ці показники гормонів, якщо нормально працює щитовидка, значить чудово. І не пропустити дефіцити – залізо, вітамін Д, фолати. От, дуже важливо достатньо фолатів, щоб було в організмі, тому що навіть є об'єднання матерів, в яких діти народилися з розщеленою хребта і гідроцефалією. Об'єднання в Тернополі називається «Сяйво духу». Ті матері, які пережили біду, і це тільки із-за недостатності прийому фолатів і недостатньої підготовки до вагітності. От і це такий рух іде. І ті матері ходять, звертаються до мене, підходили, що дуже важливо наголошувати молоді, що треба пропивати фолати, фолієва кислота перед зачаттям і для майбутнього тата, і для мами обов'язково для пари, тому що фолати захищають ДНК клітини від і потім в майбутньому від вад розвитку плодів.
Стосовно генетичних аналізів, як генетичні аналізи допоможуть мати здорову вагітність? Ну, генетичні аналізи, в принципі, молодій парі, яка одружилася і планує вагітність, ми не робимо. Ми робимо те, що все, що я перелічила. Так. Генетичні аналізи вже роблять тим парам, в яких була неуспішна вагітність. Тоді вже робиться каріотип, визначається, чи немає якихось там поломок ДНК хромосомів. Угу. А чи варто приймати вітаміни в період підготовки до вагітності? Обов'язково фолієва кислота. От, 400 мг обов'язково для мами і для тата раз в день приймати за 3, а навіть краще за 6 місяців. Вітамін D. Подивитися, здати аналіз на вітамін D3, тому що в нас, як правило, півроку зима, і ми недостатньо буваємо на сонці, а ще багато молодь працює, офіс, IT-технології, мало на сонці, це дійсно трагедія. Можливо, треба приймати вітамін D. І подивитись у дівчини, чи немає дефіциту по залізу, бо і нерідко бувають рясні місячні, чи вона достатньо їсть білка. Подивитися, чи немає дефіциту по білку, залізу. Є дівчата та жінки-екстремали, які працюють під час вагітності до останнього. Ось так зустрічаються випадки під час 8-9 місяця, навіть коли вже ось-ось мають народжувати, але вони все одно ще ходять на роботу. Скажіть, чи це є добре для їхнього здоров'я і для їхньої дитини, чи все-таки потрібно сидіти вдома, відпочивати, гуляти з другою половинкою, так, а на роботу вже не ходити? Ви дуже праві. Не дарма є закон України про видання декретної відпустки в 30 тижнів вагітності. Дуже важливо, щоб мама більше відпочивала, більше спала, більше була на свіжому повітрі, приділяла час собі і дитинці в цей період. Вила гніздечко, так кажуть, поскладала собі все, підготувала на пологи, підготувала навіть дитячу кімнату. Дуже важливо цей період відпочивати. Дійсно, не варто працювати до останнього, а варто більше відпочивати, більше бути на свіжому повітрі, гарно харчуватися, готувати собі корисні страви, їсти фрукти. І ще таке питаннячко, в який вік найкраще народжувати? Ну, це таке риторичне питання, тому що ми... Бо народжують так у різні, і у 18, і у 20, і у 35, і у 40. Так, це залежить від психологічного налаштування. Як пара вирішує? Вирішують люди, що і вони вже варті того, щоб дати народження, продовжувати свій рід. От. Звичайно, що молоді пари, вони більше, ніби, ми думаємо, дадуть здорове потомство, тому що менше впливів всіляких хімічних і некорисного харчування було, але це не так. Якщо пара вже зріла і ведуть здоровий спосіб життя, слідкують за харчуванням, пропивають вітаміни, залізо, вітамін Д, то і така пара дає здорове потомство. Тобто є підготовка, є усвідомленість цього всього. І в будь-якому віці можна народити здорову дитинку. Розумієте? Основне психологічне налаштування – бажання мати дитину. Любити цю дитину, звертатись до неї, говорити, очікувати здорову дитину, і все буде добре. Так. І, друзі, якщо у вас виникають питання, так, вас зацікавила тема з нашим гостем, телефонуйте в студію «Файного ранку», телефон будете бачити на своїх екранах. Ну і, звичайно, що перш ніж планувати вагітність, потрібно все-таки проконсультуватися із лікарем, щоб лікар дав якісь поради, тому що є пари, які, та ні, ми не будемо тратити свій час, зараз в мене є гаджет, в мене є інтернет, є якісь сайти, от перше, так що мені вибиває все, тут все, от всі відповіді на питання. От потрібно тільки до лікаря. Не потрібно сидіти в гаджетах і саме користуватися цим, і користуватися цими правилами. Ну, напевно, що і для таких зайнятих людей, я веду сторінку в інтернеті, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Так, будь ласка, підписуйтесь, лікар Расевич. От, багато цікавої інформації. Можливо, пара не має часу, можливо, зайняті, загружені роботою, і таке буває. Так. Але от такі важливі акценти, щоб прочитали, що треба обстежитись. Нічого не скриваємо, які обстеження треба пройти. Пара може прийти, а потім звернутися просто, щоб розповісти по тих обстеженнях. От, навіть іноді буває, що люди здають аналізи, і вони думають, що от діапазон дає лабораторія, що варіант норми. Але насправді навіть той самий ТТГ-аналіз, тіреотропний гормон, гормон щитовидки, от він найкраще для молодих жінок, для того, щоб наступила успішна вагітність від 1 до 2,5. А пара, наприклад, здала, в них ТТГ там більше 3. Жінка думає, що в неї все добре, а насправді це вже є трошечки субклінічний гіпотиреоз. І
можливо утруднене настання вагітності через блокування овуляції. Тобто важливе трактування аналізів для жінки. Або, наприклад, надлишкова вага. Дуже важливо мати вагу, от індекс маси тіла в діапазоні від 18 до 25. Чому? Тому що недостатність ваги, коли багато тренувань в спортзалі, можливо, недостатність білка, от, все ж таки важко. Гірший гормональний фон, гірше завагітніти. Можливо, і навіть відносна недостатність прогестерону, важче наступить вагітність, якщо індекс маси тіла менше 18. Значить, треба поправитись. Індекс маси тіла рахується ріст поділити на вагу в квадраті. От, а якщо більше 25, то теж для дівчини гірше, тому що жирова клітковина – це теж гормонально-продуктивна тканина і більше високий рівень естрогенів. Теж тоді виникає відносна недостатність прогестерону на фоні високого рівня естрогенів. От, теж навіть це важливо пояснити, чому так. І УЗД ми теж робимо, дивимося, чи є овуляція, чи дозріває фолікул на 7, 14, 25 день. Це теж треба пояснити, чому іменно тоді треба йти на УЗД. Ну і нерідко для чоловіків теж є обстеження, тому що, я казала, чоловіки теж потерпають від окситативного стресу, багато роботи, мало на сонці, недосипання, можливо, навіть робота в нічний час, можливо, недостатньо там теж природнього харчування. Чоловікам теж треба обстежуватись і пропивати вітаміни перед зачаттям. Бо всі думають, так, ти, дівчину, ти жінку, ти родиш, ти йдеш обстежу. А ні, потрібно в парі це все робити, щоб була здорова дитина і ніякому разі не потрібно нехтувати правилами лікаря. Ну і ще стосовно іншого, якщо все-таки спонтанна вагітність, ось вже дізналася пара, що вагітні, так, але ось такі якісь проблеми з здоров'ям. Потрібно зразу йти до лікаря, якось вже ці питання закривати і можуть підійти на пораду. Можуть підійти на пораду. В таких випадках достатньо навіть не те, що огляду на кріслі, поговорити з парою, з дівчиною про те, що варто здоровий спосіб життя вести, поміняти звички харчові, більше гуляти і здати загальний аналіз крові банальний і той самий рівень ТТГ, подивитися, чи можливо, є недостатня робота щитовидки, щоб вирішити по щитовидці якісь призначення, тому що вона саме впливає на розвиток головного мозку, на розвиток розумових здатностей плодіка, дитинки в майбутньому. І, можливо, якщо це не зробити вчасно, в ранніх термінах, це можна і не надолужити. От, тому що дуже важлива правильна робота, достатня робота щитовидки. Загальний аналіз крові і ТТГ. Зрозуміло. А які ще основні поради від лікаря-гінеколога Світлани Расевич, що то ще будуть саме для наших молодих пар, для всіх інших пар, для чоловіків та жінок, які ось-ось планують вагітність. Тобто підсумок робимо, так? Так. Звернути на свій спосіб життя увагу, більше гуляти, більше відпочивати. От, їжу, сміття виключити з раціону, сухарики, трансжири, солодощі, надлишок вуглеводів, копченості, смажене, перейти на тушене, варене, мультиварка, щоб у вас була. От, мінімум хімії в побуті, це теж важливо. От, спорт дуже добре, коли є спорт, хто, в кого гіподинамія, мало руху, то записатись чоловіку в спортзал, дівчина на йогу, танці, табата, фітнес, дуже добре. От, багато часу проводити разом, старатися насолоджуватись тим періодом, тому що все, що ми, до чого ми готуємося, це вже цей період, правда, і ми потім з радістю це згадуємо. Дівчині піти до гінеколога, хлопці до уролога, здати аналізи на дефіцити, залізо, фолати, вітамін Д. От, і напевно все. І все. Дякую вам, що звітали в студії «Файного ранку». Дякую, що дали такі поради, так, стосовно планування вагітності. Нас у гостях у студії «Файного ранку» лікар-гінеколог Світлана Расевич. Я бажаю вам хорошого та вдалого дня.